Слава Господу! Хотів би вас привітати з цим святом народження нашого Спасителя Ісуса Христа і ще раз сказати з вами слава Ісусу Христу! Господь, Він дійсно велике вчинив для нас, і переді мною брат говорив про те, що в його серці є хвала для Господа. І це дійсно прекрасно славити Бога за те, що Він зробив. За те, що Він прийшов на цю землю, і читаючи ці місця Писання, де розповідається про Його народження, то все розповідає про те, що хвала Господу як в небесах була, так і була і на землі. Пастухи вони бачили і пішли поклонитися, ангели вони співали і славили Господа. І дійсно, це є добра новина Євангелія, яку ми читаємо, яку ми всі маємо, Слово Господнє. І це була добра блага звістка для тих людей, які жили на той час в Єрусалимі. І ця добра звістка, вона залишилася і донині, слава Господу. І Ісус Христос, який був у славі Отця, який перебував там на небесах, Він спустився на цю землю. І я якось пам'ятаю, не один раз чув цей псалом, і ви, мабуть, його всі добре знаєте, «Вот іду, сказав я». І я якось так не звертав уваги, але одного разу, коли я його слухав, я просто щось таке особливе пережив, таке відчуття, не можу вам його передати, але щось відбулося в моєму серці. І ті слова, які там були сказані, «Вот іду, сказав я, зв'язди розступились». І далі «Тайна воплощення, ангели склонились». І знаєте, ці слова, я просто якось уявив їх, що ангели вони преклонились. Коли він сказав «Ось іду я», він був у славі Отця, він перебував там з своїм батьком, мав з ним спілкування, мав його славу, і це все він залишає, тому що він дивиться, що ця земля, вона потопає в гріхах. І він залишає небеса і приймає тіло людини. Він іде на цю землю, щоб дати нам будущність і надію. І ангели, вони преклоняються перед ним. Про це в Біблії не написано, але я вірю, що автор цього псалму, він був наповнений Духом Святим, коли він писав його. І я хотів би поділитися історією. Сьогодні ми чуємо про це. І Євангелія від Луки, 2 розділ, давайте разом відкриємо і будемо читати. З першого віршика. «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю». Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина його, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано». Слава Господу! Це ці слова, які записані на сторінках Біблії, вони дійсно зігрівають наші серця, коли ми їх читаємо. І сьогодні була така в нас можливість послужити там в лікарні, і
заспівати псалми, поділити, ну, сказати добре слово для тих людей, які ранені, які там, які воювали в АТО. І вони там, вони в лікарні, вони, ну, якби були на фронті, але вони були ранені, і їх вони в лікарні. Ми їм свідкували про Господа, заспівали. І знаєте, дехто навіть, як говорив брат Вася, що вони сокрушалися. А дехто просто начебто з кам'яним лицем таким просто слухав, і навіть один сказав, я, каже, ніколи не плачу. Я ніколи не плачу, але, знаєте, Господь, Він сильний змінити, навіть те кам'яне серце зробити з нього плетяне. І я вірю, що те зерно, яке сіється в такі серця, я не знаю, як, і, ну, як воно буде проростати, але вірю, що не надармо. І потрібно за них молитися, вони просили навіть, щоб за них молилися. І ми молимося, і потрібно ще молитися, щоб Господь, Він дійсно відкрився для них, щоб вони могли зрозуміти, що навіть те, що вони бачили, те, що вони переживали, сильний змінити Господь. І навіть змінити від глибини серця. Щоби, тому що, коли ми говорили, ну, і казали, ви бачили, ну, страшне, але Господь може це змінити. І дехто навіть махав головою, що ні. Настільки, ну, страшні ці речі. І дійсно, люди, вони були там. Ми там не були, але ми за них молимося. І любов Господня в наших серцях, вона побуджує нас, щоб стояти в проломі і просити Господа, тому що це є душі. Це є живі душі, за які страждав Ісус Христос. Це є живі душі, для яких прийшов Ісус Христос на цю землю. Слава Господу! І ця добра новина, вона, Бог хоче, щоб дійшла і до їхніх сердець, так як свого часу вона дійшла до нас. І я дивлюсь на Писання і бачу, що ці всі люди, які, ну, так по определенню Господньому були вибрані для того, щоб через них відбулося саме як і народження, так і далі виховання Ісуса Христа. І ці події, як з їхніми родичами Захарії, Єлизавета. І ангел Господній, він приходить і звіщає. Ангел Господній приходить до Захарії, з'являється на тій службі, де він мав служити в храмі, просити перед Господом, служити за народ. І перед ним з'явився ангел, який сказав, що в тебе народиться син. Марія, яка написано, що вона була смиренною, вона служила Господу, і з'являється їй ангел, і він теж каже, що радій, благодатна я, Господь, з тобою. І можна сказати на основі слова Господнього, що вона була з Господом, і Господь був з нею. І Господь через ангела, він послав і навіть таке засвідчення їй дав. Але він каже, радій, благодатна я. Благодатна я – це повна благодаті Божої. Ту благодать, яку вона отримала від нього, вона, я вірю, що умножала. І Господь, він побачив її серце, і як вона далі співає таку якби пісню хвали для Господа, каже, Господь звернув своє лице на покору своєї раби. І це є приклад для нас, щоб ми в нашому житті, коли ми хочемо отримати благодать від Господа, і ми вже її отримали, тому що ми є на цьому місці, але її потрібно умножати. І як багато цими днями і навіть неділю ми чули слово про благодать, про те, що Господь, Він дійсно цю благодать явив для нас. Ми не заслужили. Але як написано, коли ми були ще грішниками, Він прийшов на цю землю. Він прийшов на грішну землю, не до праведних людей, але до тих людей, які потім, і Він знав про це, Його розіпнуть. Його вб'ють, і він свою велику любов проявив на ділі. І знаєте, до Йосипа також з'явився ангел. Він до нього також проговорив ті слова і, ну, якби сказав, що не бійся взяти дружину. І ще є люди, до яких з'явився ангел, це були пастухи. Але я задаюсь питанням, в цій історії є ще мудреці, до них ангел не з'явився. І я думаю, Господи, а як вони дізналися? В Біблії не написано, як вони дізналися. Але написано, що вони побачили зорю на сході. І що ця зоря могла їм сказати? Але одного разу я роздумав над цим словом, і в моє серце прийшло таке, згадалось такий вірш із Псалма, коли Давид, він говорить, наповнений Духом Святим, він говорить такі слова в 18-му Псалмі, і каже, небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвіт. Слава Господу! Небо звіщає про Божу славу.
Це дійсно народження Ісуса Христа, це була Божа слава. І небо воно звіщало, ангели вони звіщали. І далі каже, а про чин його рук розказує небозвід. Зорі, небо, все, що на небі, воно звіщає про те, що створила рука Господня. І це було також в замислу Господньому, щоб Ісус Христос, він прийшов на землю. І я получив в своє серце таке, якби, ну, не знаю, скажу відкриття, не відкриття, але я заспокоївся в цих роздумах, тому що я зрозумів, що дійсно вони дивилися на це небо, можливо, вони досліджували, можливо, вони щось розмишляли в своєму серці, але вони зрозуміли. І Господь, він проговорив до них саме через цю зірку, і вони прийшли, щоб поклонитися Господу. Але я б хотів би нашу увагу звернути на пастухів. Люди, які були біля своєї отари, яку ніч пильнували, і вони займалися своїм таким ремеслом, вони були пастухами, і написано, що вони нічної пори вартували отару свою, вони не спали, не написано, що вони спали, вони, каже, вартували отару свою. Вони були відповідальні за ту роботу, яку їм було довірено, вони були пильними, і перед ними з'явилися ангели. І написано, що ангели, вони злякалися, і в 10-му віршику написано, та ангел промовив до них, не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. І знову ця блага вістка, вона звучить і для пастухів. Я не знаю, чому саме пастухів вибрав Господь, не священиків, не тих, хто десь, можливо, в царських палатах був, але він з'являється для пастухів, простих людей, які були на полі, які навіть не дома були, але вони були на полі. І Господь, він з'являється, і навіть цей ангел, який з'явився, він проговорив ці слова до них, а далі з'являється хор ангелів, і він славить Господа. І ця хвала, яка тут звучала, написано так, каже, і ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали, слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Вони прославляли Господа, і вони сказали таку добру новину для цих пастухів. І вони сказали ще таке, що, каже, і сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному, ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. Їм було звіщено про цю добру новину, що в Вифлеємі є народжена дитина, яка буде спасителем. Це є Христос, який був обіцяний Богом ще в пророків, і було написано про нього. І Господь їм сповістив, і вони це слово почули, і що вони роблять? Вони ідуть туди, ідуть до Віфлеєму. І прийшли поспішаючи, знайшли там Марію та Йосипа та дитятко, що в яслах лежала. Дитинка, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, про що цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія ці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. І я хотів би звернути увагу на 20-й віршик. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили так, як їм було звіщено. Ангели, вони славили Бога, вони з'явилися з цією хвалою перед ними. Але коли пастухи повертаються уже з Віфлеєму, в їхньому серці є радість, і вони славлять Господа. Але дивіться, що тут написано. Каже, вони повернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили. Вони почули цю добру новину, вони прийняли її в своє серце, і вони пішли і побачили. Свого часу Господь, він також проговорив до нашого серця, і ми почули цю добру звістку, вістку спасіння. Ми почули і прийшли ми до Нього. І наше серце, воно наповнялося радістю, коли ми зверталися до Нього. Коли Дух Святий, він наповнив наше серце, коли Бог дав нам покаяння, в нашому серці була хвала для Господа. А можливо, сьогодні цієї хвали вже немає. І я хотів би, щоб ми на основі цього прикладу, коли пастухи, вони що зробили? Вони почули і пішли, подивилися. Вони прийшли до Ісуса, прийшли до Нього близько, щоб побачити про те, що було їм сказано. І в Слові Господньому не один раз Господь говорить і утішає наше серце, але нам потрібно прийти до Нього. Можливо, в моєму серці є якийсь тягар, і цієї хвали для Бога немає. Або, можливо, я
заставляю себе і, ну, з якимось усіллям хочу його славити, але не від серця. А написано, що от ізбитка серця, хай говорять уста. І Господь, Він бажає, щоб ми від серця Його прославляли. І Він може зняти цей тягар тільки тоді, коли ми прийдемо до Нього і побачимо. Тому що Слово Його вірне. Тому що Він вірний своєму Слову, і Він не змінився, слава Господу. І якщо Він каже, що я знімаю ці бремена, якщо прийдіть, каже, до мене обтяжені і знеможені, і я заспокою вас, то Він так і зробить, якщо ми прийдемо до Нього. І тоді ця легкість на наших плечах, ну, вона дійсно буде легкість в нашому серці. Не буде того тягаря, і ми зможемо з радістю прославити нашого Господа і сказати: Господь, дійсно це є добра новина, що Ти прийшов на цю землю. Дійсно є це добра новина для мого життя, для мого серця, що Ти бажаєш царювати в моєму серці, в моєму житті, в моєму домі. І я хочу Тобі поклонятися, тому що так говорить Твоє Слово. Пастухам звістили ангели, але нам Дух Святий відкриває через Писання, коли нам тяжко, коли ми шукаємо виходу, коли, можливо, йдемо до людей і питаємося якоїсь поради. Але Господь, Він каже, що я є дивний порадник, так як в Ісаї було сказано. Каже, нарекуть йому ім'я, і там є ім'я «Дивний порадник». Він скаже те слово, він скаже те утішення, він зніме той тягар. І в наших устах дійсно буде хвала для нього, дійсно буде слава для нього. І тут пастухи, вони написано так, що каже, і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Ми читаємо Слово Господнє, і це є дійсно те, що сказано для нас. Те, що Господь залишив для нас на сторінках Біблії, це є Його Слово, те, що сказано. І ми його читаємо, але важливо в це Слово повірити. Захарія, він спочатку не повірив, коли ангел сказав, що в тебе буде син. Він не повірив, і якийсь час він ніс, ну, терпів таку, якби, ну, не знаю, покарання сказати, не покарання, але він перестав говорити. До того часу, поки не народилося це дитя, він не повірив спочатку тій звісті, тій добрій новині, яка була йому сказана. Сьогодні Слово Господнє, воно звучить до нас, і Господь хоче утішити наші серця, тому що Дух Святий є Дух Утішитель. Коли Ісус Христос ходив по цій землі, то Він утішав тих людей, які були біля Нього. До Нього всі йшли, до Нього тягнулися, тому що в Його устах були слова благодаті. І ці слова, вони робили переміну в людських серцях, в людських долях. Але прийшов момент, коли Він мав іти з цієї землі. І Він говорить: я умолю Отця і пошлю вам Утішителя. Пошлю вам Духа Святого, який вас навчить, який нагадає всі ті слова, які я вам говорив. І каже, і майбутнє звістить. Слова, які говорив до нас Ісус Христос, вони записані на сторінках Біблії. І хай ці слова дійсно будуть радістю в нашому серці. І хай дійсно наша хвала для Господа буде від чистого і щирого серця, щоб, як приємний фіміам, ця хвала вона піднялася до престолу благодаті Божої. І тоді дійсно Господь дасть відповідь на ті наші потреби, на ті наші нужди, які ми несемо перед Ним. Але Він бажає хвали, Він бажає слави. І як написано в Слові Господньому, що Він живе серед славослов'я народа свого.